Ви переїхали в Україну у 2020 році, після протестів в Білорусі. Чому в 2020 році білоруси не змогли скинути Лукашенка? Не дожали, не додавили. Я думаю, що те протести, які длились після основних днів, вони були спланировані самим Лукашенко, о том, чтобы люди не шли радикально в протестах, а с поднятыми руками просто ходили там по центру. И пока люди ходили, КГБ Беларуси просто приходило к людям и закрывали их в тюрьмы. И это длилось там неделями. Потом они их просто запугали, и вот так вот остановились все протесты. Тобто заляканість ключовий був фактор. Да. Опозиція, яка уїхала за кордон, вона говорила, що не потрібно ніяких радикальних дій, не йдіть радикальним, просто збирайтесь вот эти вот мирные, как это, мирные акції протесту. Ну, як ви мирними акціями протесту зможете здвинуть з престола бандита? Ви фактично все своє свідоме життя жили при Лукашенкові. Ви можете розказати, от як виглядає життя звичайного білоруса при правлінні Лукашенка? Як цей режим впливає на буденність людей? Люди бояться говорити напряму про правительство, про якісь служби. А якщо і говорять, то шепотом на кухні. Сейчас, допустим, вот я знаю, люди, те, которые работают в Беларуси, они понимают, что за ними пристально уже, знаете, есть такие люди, которые ходят и докладывают про все. Очень информационно вакуумированное общество. Ну, как-то так. Вдома так само боятся люди говорить? Да. А прослушки як працюють? Там не прослушки, там більше от зараз там були ситуації, коли у мене знайомі знаходились на роботі, просто там сказали своє мнення, хтось настучав, і приїхали просто КГБшники і закрили. Тобто це звична практика, що хтось постійно стучить? Так. А діти на батьків, як в Радянському Союзі, таке є? Чи... Ну, цих случаїв я точно не знаю. Як пересічні білоруси ставляться до Путіна? Тобто я розумію, що ви можете говорити, напевно, про 20-й рік. От давайте на етапі 20-го року, як білоруси ставились до Путіна. Да різні, на самом деле, є білоруси, але є сім'ї ще, які постсовєтські, які люблять Путіна, люблять Росію, вони нічого в цьому плохого не бачать. Тому що я ж говорю, що інформаційність, вона така вакуумірована в Білорусі. Вот. Все верят про вот это вот три единства славян. И я помню, когда начиналось все в Украине, то риторика некоторых белорусов была там про Бендеру, вы все бендеровцы и так далее и тому подобное. Російсько-українська війна і те, як Лукашенко, по суті, віддав свою країну на аутсорс Росії, ну, тому що Росія використовувала територію Білорусі як хотіла. Чому це не підштовхнуло білорусів до революції? Тому що зараз там нікому... Высказывать, наверное, слова нет. Я скажу это так, потому что в 2020 году большинство людей, те, кто участвовали в акциях протеста, все разбрелись по миру, вот и все. А сейчас там все боятся говорить слова нет. Як білоруським збройним силам вдається прямо не воювати проти України? Я думаю, что это на уровне правительства идет какое-то виляние, игра слов. Я замечал, когда Лукашенко на каком-то там конференции высказывался о том, что мы как бы против, мы не будем вступать в войну, но мы закроем Россию. То есть он виляет. Вот. Він завжди так з Росією, да, да, он как бы влияет в прямое, скажем так, наступление в Украину, а тем временем все равно с Беларуси летят ракеты и летят шахиды в сторону Украины. Взагалі, як ви оцінюєте стан білоруських військ зараз? Тяжело что-то оценивать и тяжело что-то сказать, потому что когда я последний раз следил за этим, это было, когда еще присутствовали вагнера, они обучали белорусскую армию
белорусская армия тогда, спецназа, давала тоже название уже подразделениям разным. И очень смешные там типа торнадо, смерч, ураган и так далее и тому подобное. Вот. Но сам факт, что эти подразделения проходили обучение уже у вагнеров и проходили обучение уже с опытом нынешней войны. Якби революція в Білорусі перемогла, на вашу думку, Путін міг би напасти на Білорусь тоді? Я думаю, що да, тому що в світі там каких-то крайніх событий і в Казахстані він вже завозив туди війська. Тому, коли він бачить, що правительство не справляється, ну, як і в Білорусі було, він завозив свої війська, і Росгвардія присутствувала в Білорусі. Тому я думаю, що да, він би напав. Якби в Білорусі революція перемогла, Росія би напала би на Білорусь в цьому випадку, як би білоруси себе повели? Я буду судити по білоруським підрозділенням, які є вже в Україні, і вони були б на той момент в Білорусі, якщо ми вже про це говоримо, то давали б відпор на рівні України, мабуть, скажу навіть так. Змогли би вистояти? Ніхто не знає, але давали б відпор, мабуть, так же, як і українці. На вашу думку, Путін ненавидить Лукашенка? Він би хотів, щоб анексувати Білорусь собі? Тяжело сказать, но я думаю, что там и так огромный контроль РФ присутствует в Беларуси на данный момент. А можете более детально сказать? Я думаю, что спецслужбы России контролируют спецслужбы Беларуси в каких-то направлениях. Например? То тяжело об этом сказать, но это такая обширная мысль. В попередніх інтерв'ю ви досить критично висловлювалися про пані Тихановську. А як в Білорусі до неї ставилися от на момент, коли ви там жили? На момент, коли ми жили, її не було. Був її муж, якого посадили, якого посадили, і якби з нього це все почалося. Тому до неї ніяк ми не ставилися, ми не знали, хто вона. Як загалом білоруси ставляться до неї зараз? Вам відомо? Как в розових очках на нее ставится. Вот. Этот человек, который должен был, скажем так, заменить президента Беларуси и выпустить всех политзаключенных, чтобы сделать новые честные выборы. Вот так я скажу. Вот так до нее нужно ставиться. Не нужно до нее ставиться, как до президента Беларуси, который, ну вот как ставится в Беларуси. Да, да, да. Ви розповідали, що білоруси голосували не за Тихановську, а проти Лукашенка. Да. Чи правильно розумію, що будь-який кандидат по-чесному переміг би Лукашенка? Будь-хто. Так точно. Ну, не будь-хто, але я думаю, що Тихановська, да, вона би побіділа на цих виборах, якщо б не були сфальсифіковані вибори. Наступного року у Білорусі знову президентські вибори, тому що п'ятирічка вже закінчується. Які ваші очікування? Все так же будуть сфальсифіковані вибори. Лукашенко знову буде псевдопрезидентом? Так. Революції не треба очікувати? Я не знаю, яке там зараз настроєння, не знаю, які люди зараз знаходяться в Білорусі. Думаю, що ні, тому що всі вже роз'їхалися ще в 2020 году, тому... Тобто в силу протесту ви зараз не вірите? Ні. Там все настільки всіх залякало? Так. Да. Ну, Лукашенко далеко не молодий чоловік. Тобто йому от 30 серпня виповниться 70 років, рано чи пізно він піде. Угу. І на його місце прийде точно такий же бандит. От так. То з точно такою же командою, і все буде абсолютно по-новому. Це ваш прогноз такий? Так. Да. Можете пояснити, чому так? Не буде шансу для демократичності? Це ж просто... Лукашенко – это просто персонаж, который сидит на определенной, скажем так, машине, на системе машинной. Вот. На его место может смениться и придет другой человек. И он будет точно в такой же системе, точно в такой же машине заниматься точно такими же делами. Поэтому это бесконечная, скажем так, бесконечный престол бандитов. Вот. Пока люди не выберут своего туда человека, которому будут доверять. Наверное, так. Лукашенко взагалі до кінця життя буде правити? Так. Да. Тобто, доки не вмре, він буде триматися? Я думаю, що так, да, этот дед, так. Да.